Ужгородському національному університету 74. Найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття заснували у жовтні 1945 року. Зараз це 2800 співробітників, з них 1700 викладачів та 15 тисяч студентів. Це велика сім'я для нас. Тут так кожен знає проблеми і радіє один за одного. Для нас це сьогодні справді велике свято на рівні там свят на всій Україні. Друга домівка, там, де я отримую свої знання, здобуваю вищу освіту і сподіваюся, в майбутньому буду хорошим спеціалістом в своїй галузі. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, і буде першим в Україні, і буде все класно. Тобто дуже багато людей, це дійсно такий центр Закарпаття, в якому можуть вчитися люди. Я і поступала тут в вуз, я і закінчила його. І зараз працюю, він для мене такий рідний. Це все моє. Це початок, продовження. Алма-матер моя, тут вчився студентом. Все. Моя робота. Потужні наукові школи, співпраця з багатьма провідними університетами світу – одна з найбільших бібліотек в країні. Чимало досягнень має заклад за 74 роки. Завдяки сформованій впродовж багатьох десятиліть репутації нашого вузу, як університету, де наука на дуже високому рівні, ми стали одним із 8 українських вишів, які міністерство виділило кошти для створення центру колективного обладнання. І ми відкрили високотехнологічний науковий центр. Це сила досвіду. Наші колеги публікували і публікують ґрунтовні роботи в виданнях, які індексуються на науково-метричних базах даних Scopus та Web of Science. Кожну входить до 10-15 університетів лідерів країни за цим показником. Проекти, розроблені викладачами і студентами вишу, отримують не тільки визнання, а й фінансову підтримку для їх реалізації. Тільки у наступному році очікують 8 переможців програм у рамках транскордонного співробітництва. Починаючи з 2016-го, дякуючи пану Тарасу, маємо підписану угоду про співпрацю між нашими університетами. За цей час ми організували 3 конференції по захисту курсових та дипломних проєктів студентів, як українських, так і румунських. Так само і викладачі беруть участь у програмах мобільності, а на майбутнє хочемо чим більше організовувати спільних заходів. Найвище для закладу оцінка результатів діяльності – це рейтинг. І тут уж, ну, є чим пишатися. Потрапили в дуже важливий рейтинг, US-рейтинг європейський, який включає тільки найкращі університети. Ми попали в регіональний рейтинг «Східна Європа і Азія». Ми серед 350 найкращих університетів. Маємо 211 зразу позицію. Хочу сказати, що для цього рейтингу потрібно було надавати інформацію впродовж 3 років. Таким чином, в цьому рейтингу є 20 українських університетів, ми серед них 11. Щорічно видатним вченим з усього світу вручають відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». Цього року звання «Доктор гоноріс кауза» присвоїли професору Карлового університету Владіміру Матоліну. Це там протягом багатьох років і є не тільки нашим колегою, а дійсно другом нашого університету. Маю велику честь отримати таке звання. Для мене це визнання моєї наукової праці. Також це результат нашої тривалої співпраці. У нас в нашій лабораторії, на нашій кафедрі з 2001 року працюють докторанти з України, Ужгороду, праця яких визнається в наукових колах не тільки Праги, і в усьому світі. Співпраця наша триває з 1996 року, а останні роки дуже успішна для реалізації спільних проєктів. Від року 2001. З нагоди 74-річчя УЖНУ найкращих співробітників і викладачів відзначили грамотами, подяками та іншими нагородами і, звісно, оплесками. У рамках урочистостей від поважних гостей – вітальні слова. Чи не кожна ужгородська сім'я має відношення до нашої альма-матер, до нашого Ужгородського університету? Я хочу подякувати професорсько-викладацькому складу за допомогу у створенні стратегії розвитку міста. Ми заснували літній університет, де наші ужгородські діти мають можливість пройти таке стажування в університеті. Саме важливе – це те, що ви робите щоденно, це ваша турбота про те, що ми маємо саме ці ціни – це наші діти. УЖНУ по праву є одним із кращих університетів не тільки в Карпатському регіоні, але й в Україні. Щороку ми пишаємося тим, як зростає його авторитет і на світовій арені також. Той народ, який зберігає і розвиває освіту, вищу школу, науку, має перспективу.
Бо завдячуючи саме освіті, науки, будь-яка нація займає чинне місце серед інших народів світу, може розвиватися, зберігати свої національні, культурні, духовні традиції. А також найщиріші побажання від тих, хто вважає Ужгородський національний університет своєю «Альма-Матер». Бажаю йому всього найкращого, процвітання. Бути тільки першим в Україні. Ще більше студентів приходило до нас, як і ужгородських, так і можна з інших областей. І щоб більше було стипендій. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, і буде першим в Україні, і буде все класно. Щоб не далі так розвивалося УЖНО майбутнє, перспективно, виховували молодь, наше майбутнє. Побільше міжнародних співпраць. І всього найкращого.